чекали ми довго, і ну, коли Каролінка нарешті проснеться, от вона вже прокинулася, дивиться ам-нямчика, а ми їй замовили класні штучки, теж такі ам-нямчики, їх можна буде їсти і покажемо пізніше які, тому що от вже їде до нас Глова і везе смаколики. Він лопнув ам-нямчик? Ого, а ми тобі замовили ам-нямчики, які можна їсти. Класні такі. Зараз приїде дядько на мотоциклі в шоломі, вона його називає робот, і привезе нам їжу. Зараз поїмо і будемо виходити гуляти під вечір. Ой, ам-нямчику щось коїться. Щось коїться? Ну, щось коїться. А тут бавляться в гру ам-нямчика. А то ти так спала зі всім? Ого. Тут стільки іграшок, то Кароліна так, щоб заснути, бере собі зразу все, якийсь великий чупа-чуп з книжечку. Ти ще читала книжечку, як спала? Так. Молодець, читала книжечку. Букви вчила? Ми з нею почали букви вчити, так що вона вже там деякі знає, ну не всі, але і цифри. Цифри з 10 цифр вже знає майже 7. А три ще треба їй постаратися. Так, я тут складу того чупіка. Так, Мішка. Мішка спить. Але де бодік Мішкін? Так, три кота. Чупіка, давай я тобі поможу. На. Будеш сама складати того чупіка. Трубу і єдинорожок. Ого, як ти свистиш? Клас. А ну ще раз. Покажи майстер-клас. Супер. Так, єдинорожок я беру і кота кладемо назад. А! От де бодік того Мішки. То він голий спав, так? Так, водичка. Добре, що, та, що не проливається малятко. Деколи любить попити. Все, прокачали. А то у нас тиснута була. Хочеш? На. Там ще є сік. Потім будеш їсти кебабчик, на, ти будеш пити сочок. Книжечку назад кладу. Вся література Каролінина тут. І ті от дошка. Ми на дошці малюємо цифри. І потім вчимо. Віддай ту маму на олімпійку. Мама заснула разом з тобою. Так тебе присипала. Каролінина дуже тішиться, як то я показую їй додатку Глову. Як той дядько їде на мотоциклі і так по тих вулицях до нас додому. А потім біжить сюди до вікна, дивиться, як він вже приїхав. І каже, все, біжимо відкривати двері. Ра! А я полетіла дивитися на дядька. Так, полетіла дивитися на дядька. Ну зараз привезе, бо він вже забрав і вже везе на мотоциклику. Кроліна зразу розриває. Так, сідай за столик. Давай сюди. Відкривай. Що там в нас? Так, це кому? Це твої два, а це наші з татом. Вже все порозривали. Це теж твої. О, твої будуть. То твої будуть, так. Так. Я не знаю, де гострий, а тут пише. Це не гострий, а це от гострий мій. Покажи, що в тебе попалося в смаколиках. Що ми тобі взяли? Розпаковуй. Що там є? О, то курочка. Курочка? Так. А ну покажи курочку. Це в нас мають бути сирні палочки. Дорогіш. Тримай і розпаковуй ще тут, що в нас попалося. А там в нас попалися ам-нямчики мають попастися. Ам-нямчики. А ну витягни, покажи. То смайлик. Смайлик. Картопля фрі. Це треба писати. Ну, я тобі зараз відкрию соус. Ще взяли соуси. Сирний і кетчуп мав бути. Два. Все, смачного, Каролінка. Смачна? Така картопелька класна зі смайликами. Їй сподобалося. Ну все, дивись. Вона така щаслива. Вона ще такого не пробувала, що аж смайлика можна їсти. Вона навіть не відривається. Ну все, хай їсть.
теж будемо їсти. Ну, добре. Вона так ніколи гречку не їла. Мама, ти будеш цього не їсти. Я буду їсти це. Мама буде їсти кебаб. А що тебе попалось? Таке. Такий рол. Ого. Хочеш теж вкусити? А тільки хіба мами не можеш вкусити, він не гострий. Бачу, їй ті смайлики сподобалися. Я так і думав, що смайлики їй зайдуть. А можна взяти одну? Так. А це сирна паличка така. Треба мукати її теж. Вона така тверда. Всередині, напевно, сулугуні чи що? Вона як тягнеться. То сир. То сир, тягни, тягни. Бачиш? Ам-ням-ням. Ам-нямчик. Таке смачне все. Мені подобається, як той сир тягнеться. Та його кусає і тягне. Нам смачного, я їм свій гострий кебаб. Взяв самий-самий гострий. Самої більшої гостроти. Ти мені каже, що вона вміє відкривати. Вмієш відкривати? Що, не получилося тобі? Тут десь має бути такий краєчок, його треба потягнути просто. А воу, тут во. За цей краєчок потягни. Ні, візьми пальчиками двома, потягни за цей краєчок. Так сильно-сильно. Тягни. Ой, що відірвався той краєчок? Тягни ще. Двома пальчиками треба зловити, вон мама зараз покаже. Оп. О, краєчок. Клас. Все. Жовтий є і червоний. Докупи ні. Буде не файне. Буде потім не смачне. Я хочу бути анамчика. А мені бути анамчика. Я хочу бути анамчика. Аж два, так? Так смачно. Ням-ням. Я от їм вже кебаб, і він помало тріскається і тече. Я щось думав, що тобі ті смайлики більше зайдуть, а їй зайшли оці от сирні палочки. Вона практично їх їсть аж по дві. Їх там всього було, не пам'ятаю, 5 штук чи 4. А тут от тих має бути більше смайликів. Не хоче. Одну з'їла, їй сподобалося. Картопелька фрі. Більше не хочу це їсти. Все, закінчилось? Вставай, вставай. Тут вже так сильно наїлася, що не можеш встати. Пішли ще ввечері прогулятися. В Каринку вдягнули повністю все в Зарі. І вона тут вирішила зробити ікебану. Збирає сухі листочки. Що ти з ним будеш робити? Чи то буде якийсь чай? Фіточай. Знайшла контейнер. Якийсь поломаний, там тріснутий. І от назбирує листочки. Буде, напевно, чорний чай. Можна мені подивитися? А, ти здираєш? Добре. Прикольно. Ти ту гілочку всю общипала. І що то буде таке? То чай буде. Чай буде? Ясно. Коротше, я вгадав, то не кебана, то буде чай. Все. І можна буде запросити до нас діда з бабою і зробити чай. Приготувати їм. Скажи, з власними руками, з любов'ю. Чайочку. Ставили на лавці, щоб воно підсушилося, хоча воно і так сухе. Кістки штуки класні. Ще докидається чайок.